Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Нікон. І сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's Creed. Зупинилися ми у минулій серії на тому, що вбили Вільяма де Монферратта, регента короля Річарда у Аркрі. І залишилося зараз прибрати в Єрусалимі теж ціль, котра заміняє їх володаря на час війни. Миру і спокою тобі, Малік. Чому ти мене вирішив потурбувати сьогодні? Моя ціль Маджадин. Що ти мені можеш сказати про нього? Маджадин керує страхом. Тоді його дні закінчено. Я пропоную тобі підготуватися до атаки дуже обережно. Де мені треба почати свої пошуки? Що я чую? Ти чуєш, ти просиш про допомогу, а не командуєш? Я в захвоті, Альтаїр. Дякую тобі за допомогу, Малік. З вмінням утримуватися на схилах це дуже зручно стало пригати, стрибати. Альтаїр тепер може хвататися, і це дійсно дуже скорочує маршрут переміщення. Якого бійся? Я взагалі не зрозумів, чого відбулася атака. Альтаїр. Охорона полює за мною. Я вже не той боєць, котрим раніше був. Ти можеш мені допомогти? Я так і не зрозумів, чому на мене з озброєнням пішла ця охорона. Я нібито нікого не чіпляв. Але типу окей. До речі, бачу, що нам дали у минулій серії ще 5 кинджалів, котрі ми можемо кидати у ворогів. Це не може не радувати. Так, де нам чекати ще небезпеки?
Мудре рішення тікати, бо враховуючи скільки її тут вже полягло ваших, продовжувати це було безглуздо з їх боку. Make no mistake, it is our very existence we are fighting for. The infidel king would see I'll have your head. Altair, help me! Добре. Тут я в безпеці. Вони не тронуть мене на святій землі. Я знайшов мапу, на якій знаходиться локація захисників сьогоднішньої казні. Це буде для тебе трохи легшим. Так, це все чудово, але трошки незрозуміло, що куди. Типу... Ну, поки не дуже розумію. Раз, беремося, якраз ми тут поруч з вежею. Ага, це мечеть, я так розумію. Типу синагога для... Чи... Та ні, напевно, ще в той час не було. Чесно кажучи, не дуже знаю. Крадіжка поруч. За минулі серії ми вже навчилися цьому мастерству дуже гарно. Господи. Ти бачив наказ? Сьогодні буде казнь. Так багато смертей. Коли справжній володар повернеться у місто та наведе порядок? Як це могло взагалі трапитись? How convenient. It would not surprise me to learn he was behind these accidents. Shh. If the guards hear us, we'll be taken for treason. Якщо охорона почує нас, то станемо ми з тобою на цю платформу казні. Добре, давай повертатися до роботи. Are you a friend of mine? No? So get away. Так, що ми вкрали? Маждадін. Тут ми побачили локацію казні, де буде проводитись. Why are you doing this? I've done nothing wrong. A few coins. All I ask is I wonder if he's being saved by someone. What is he doing? You are not allowed to be here. Leave.
come no further. I am sorry, Ahmad. They came Мені without шкода, warning. Амат. My son? They Мій have my син. son? Вони What забрали is to мого be done сина? with him? Що вони з ним зроблять? Everything we could. Ми What is усе, to що be могли, done with зробили. him? Що вони з ним Executed. зроблять? Today. Вони казнять No. його сьогодні. I won't allow it. Ні, But ні, what can я we цього do? не допущу. Majduddin Але will hear що ми no можемо appeals. зробити? He says Majduddin there can be no barter with God's will. сказав, This is not що не God's можна will, суперечити but madness. I'll go to him myself. перед Where Богом. is he? Це не He will attend Бог the execution. видав наказ. Perform Де it вони? even. He enjoys the act. Truly evil man. We have no time to lose then. Let's go. У нас нема часу обговорювати це. Ходімо. Leave this place. Хера собі. Так. Я відійду, нема питань. Нічого собі. Це що, тайний асасин? Так, а далі куди? Добре, миру та покою тобі. Ну давай. Зробимо це швидко. Сам захотів цього. Та куди ж ти, Альтаїр, господи? Ще й прямо до них. Мені більш всього в цих ситуаціях подобається те, що коли я виладжу зі того сіну, нібито я взагалі вже інша людина, і вони мене не знають. Довбані лучники. Вони заважають зробити нам нашу справу. Допоможеш нам? Але будь впевнений, що тебе не побачать. Гаразд. Гаразд. Seems a tragedy, but I say this is an honor to die in service to God, fighting for what we believe in. There is no greater glory than this. Praise be Як God чудово, що він нас не бачить. has found the strength to stand in defense of our great civilization. Make no mistake. In our very existence we are fighting for. Так, гаразд, один з трьох вже готовий. King would see us all wiped from the world. We must resist. We must push back. Та що ж таке, Альтаїр? Be wary, friends. He's going to cause trouble everywhere. For none of us is above temptation,
Should they act contrary to the law, no matter how minor it seems, they must be reported. Small crime today leads to larger ones tomorrow. Majdudin will help. Only come forward so that he might know their names. We all hold darkness in our hearts. Each day is a struggle to remain strong in our faith. We are only human. We might falter, we might fail. Majdudin is here to see that... God save him. Це було дуже близько. I'm starting to understand why Al-Mualim favors Я you. починаю розуміти, чому Аль-Муалім в тебе так задоволений. That it might help you to know that he enjoys lecturing his prisoners. У мене небагато інформації, але While doing сподіваюся, so, ця he turns допоможе his back тобі. to the crowd. It would be the perfect moment for you to Коли strike. він звертається I must attend to для my men. казні, він повертається спиною до публіки. Це гарний час для атаки. So comes the English king and his infidel army. There is nothing more insidious than one who turns his back on the law. For the law was given to us by God. Glorious and exalted is he. To defy it is to disrespect him. And there is Ви no повинні greater поважати його. evil than this. Він прибирає велике зло від нас. He works to cast out the Його wicked робота among us, that we may live righteous захищає нас. lives. There is no harm in naming them. Those among you who defy the law. We are nothing without our faith, without its rules and its direction. Ми To defy it is to нічого defy не the one who представляємо leads з себе us. без правил та Such захисту. behavior cannot be allowed. Не може бути така поведінка дозволятися в нормальному соціумі. Та йди вже, господи, давайте. Не будемо втрачати часу. Нормально ви так зібрали компашку. Головне йому надавати тумаків, усі інші розійдуться. Enough. Достатньо. I still breathe. So you must desire Я ще more можу than just my дихати, life. тому і тобі щось потрібно від мене. Що це? Better than Ти most. добре знаєш Маждадіна? Seems a bit too righteous. Is the law really so important to him? What do you think? I think he hides something. And I Я think думаю, he'll він tell me приховує what it is. щось. It's a veil. Я хочу дізнатися, що це. Men like me, we are meant to scare them. Fill the people with fear. Люди такі, як я, ми The ones he повинні kills, not criminals, but лякати dangerous. через свою промову. Dangerous to who? His plans. Небезпека для кого? Його плани, їх плани. Він каже, він розмовляє з іншими, тим, хто працює з ним. Їм потрібно місто, щоб контролювати усіх. Навіщо? Запитай сам в нього. Він адресує до усіх інформацію, коли робить казнь для когось. Тоді ми завершили розмову. He's going to hurt himself. You've something to say? لن أدعك مرة أخرى. Please, can't you spare something? I'm poor and sick and hungry. I beg of you. You are not supposed to be here. Leave. Я так розумію, нам зараз стрілу в голову засадять одразу ж. Ну ти косий. I've got nothing money.
You again, Grandmaster. Safety and peace. Знову I'm тут ти, so glad to see you. грандмастеру, миру та In спокою these тобі. troubled times, they asked me to prove В myself. мене знову є проблеми, котрі ти I можеш feel вирішити. so inadequate when I compare myself to you. Мене I must розсекретили kill two of тільки що. Majduddin's men without a fight. Маждодін послав за мною. I will be forever grateful. Чи ти можеш And вирішити цю share a проблему? Я very буду дуже interesting вдячний story with тобі. you. І розповім деякі історії, котрі знаю. I wonder what's there. Так, треба тікати. Бо там якраз іде патруль. You ever seen someone do that Just a before? few coins, please. You're hurting me. Це було дуже швидко. You are the best the clan has ever seen. Here is Ти my story, найкращий серед I тих, was кого cleaning the знаю. temple steps. I overheard two scholars praising Коли how я easy був it was for в them to храмі, pass я the почув soldiers guarding the entrance двох of the солдат, execution plaza. котрі If you time казали your про entry казнь. properly, they could provide a nice distraction for the guards. But I am sure that with your wisdom, you knew that already. Деякі люди спробують увійти всередину області. Що ж, ну добре, повертаємося тоді в бюро. І розповідаємо Маліку про те, що дізналися. Бо казнь не за горами і, можливо, треба поспішити. Та він сам нарвався на мене, що це таке? Це безпреділ. Хлопці, схаменіться. I wonder what's there. Leave, peasant, before I make you. Only suffering in their wake. They say it is a crusade. A crusade for what? Ignorance? Violence? Madness? Die, thief! We must resist. We must fight them in any way we can. What news, novice? I am Які, not a novice. які новини, Man's новачок? skill is Я не defined by his новачок. actions, not the markings on his robe. Навички людини We описуються can її trade barbs and do манерами. Al-Muallim's work. It's your decision. Then be Ми можемо outwitted. сперечатися або робити роботу Аль-Муаліма. Що ти обираєш? Розповідай. It's sure to be well guarded, but it's nothing I can't handle. Казні Маждадіна проходять недалеко звідси. And that is why you remain a novice in my eyes. You cannot know І через anything. це ти повинен You must слухатись мене. expect to be wrong, to have overlooked something. Anticipate, Altair. Тебе не дисципліна, How many times Альтаїр. must I remind you of Скільки this? я разів повинен тобі нагадувати про Are це? we done? Як гадаєш, ми закінчили? There is one more thing. Ще One of трошки. them meant to be Є одна executed річ. as a brother. One of us. Тих, хто And будуть William wishes for him to be saved. казнити сьогодні, Do not серед них worry є about один the наш actual брат. rescue. My men will take care of that. But you must ensure Majduddin does not take his life. I won't give him Ти the повинен chance. впевненим бути, що Маждадін не забере його життя. Рятувати його будуть мої вже люди. Fast forwarding memory to a more recent one. Have your hand for that! Away with you. I need help. Please, anyone. Follow what false god! Thief, I'll have your hand for that! Why are you doing this? What Stop have I this, done? please. You're hurting me. You're Die, nothing. please. God has I've done forsaken nothing you. wrong. Why are you doing this? Is there a reason for him to do that? For today only. I told God he'll hurt someone at that scene. Please, sir, have any money?
Leave this place. You shouldn't be here. Be gone. А ось і сама казнь. Could you spare a few coins? Я вже бачу нашого брата. Як навіть підібратися не знаю. Silence! Тишина! Demand silence! Я потребую тишини. People of Jerusalem, hear me well. Почуй мене, I Єрусалиме. stand here today Я стою тут to сьогодні, deliver a warning. щоб донести There попередження. are malcontents among you. They sow the seeds of discontent, hoping to lead you astray. Tell me, Скажіть is this мені, what you desire? це те, що ви хочете? Mired in deceit and sin, to Хочете live your lives in розруху fear? у місті, щоб правив страх? Ні, Then ми не you хочемо. wish to take action? Та що, ми перейдемо до Your дій? devotion pleases me. Ваша This увага evil must be радує purged. мене. Only Зло then повинно can we бути hope to be викоренено. redeemed. This is not justice, Це несправедливість. and all of you stand idle, complicit in І this всі, хто crime. ви тут стоїте, Curse you all! твою наліво. Та бляха, ну що це було, хлопці? See how the evil of one Бачите, man як spreads зло to corrupt окупувало others? нас? They sought to instill Вони fear думали, and doubt within you. що донесуть But страх до I вас. will Але keep я you safe. захищу вас. Are four filled with Сьогодні ми sin. маємо 4 злочинців. The thief, the gambler, Вор, the ігрок, heretic. єретик Let God's judgment і be повіє. brought down upon Нехай them суд all. винесе їм правильний вирок. Бляха! Я твою наліво, я нечайно натиснув клавішу. Ось це діч просто. Ось це я попав. Блін, я дійсно, я ще й цивільного дротиком вбив. Ну це жесть. Бляха, я думав, що буде катсцени, я нечайно клавішу атаки натиснув. О, оце я суєти тут навів. Ну, зате ми точно впевнені, що нашого брата не вб'ють. Ніфіга собі. Ух ти ж, бляха. Серйозний він противник. А от його охорона якась взагалі картонна. Він так увесь свій отряд і залишив тут. Все. Залишилося 1 на 1 ми. Бляха. Ми самі ледве не померли. Твоя робота тут закінчена. Ні, ні. Я тільки почав. What's your part in Розповісь. all of this? Do you intend to Яка defend в тебе yourself роль when the в others цій have and explain away your частині? evil deeds? The Brotherhood wanted the city. I wanted В цьому power. братстві There was в мене була влада. unity.
An opportunity to murder innocents. Вбивати невинних? Dissident voices cut deep as steel. They disrupt order. In this, I do agree with the Brotherhood. You kill people simply for believing differently than you. Ти вбивав людей через те, що вони вірили в інших? Because I could. Я вбивав їх, тому що я міг. Do you know what it feels like to determine Ти знаєш, another man's як це fate? почувати, коли в тебе є See the way that власть? people cheered, the way they feared Коли me. люди окликують тебе, I was like a god. я You'd have почував done the себе same Богом. if you could. Such power. Така Once сила. perhaps. But then I learned what becomes of those who lift Можливо. themselves above others. And what is that? Але не тобі судити інших. Let me show you. Тут. Давай я покажу тобі. Бляха, оце движняк відбувся. Так, треба ж на дах залазити, бо досить сьогодні вже битв великих. Ось це Малік зараз мені скаже, ну ти... Так, мене не бачать, мене не бачать. Ось зараз Малік скаже знову, ну ти ідіот, Альтаїр. Знову привернув увагу перед тим, як нанести удар. Ні, ну в цій серії я з ним буду згоден повністю. Налажали так налажали. Jerusalem needs a new ruler. Єрусаліму потрібен новий правитель. Що ж я чув? No words of wisdom І for що, me? не Surely буде I have ніяких favored some підколок, spectacular fashion. ображень чи щось іншого? Ти зробив вбивство не більше, не менше. It seems everything I do troubles you. Виглядає так, що я все одно зробив тобі проблем. Твоя робота тут закінчена, ти вільний. Fast forwarding memory to a more recent one. We must resist. We must fight them in any way we can. Малік, походу, просто тупо ще не знає, яку діч ми натворили, Fires of war тому вшиваємося звідси. We done already? Get up. Ми Whatever you закінчили say, тут? Doc. Піднімайтесь. Як скажете, док? I'm ending the session. I'll be right У there. мене сесія. Скоро я буду. Ви впевнені? Yes. Так. No. Ні. Everything's Denver. I don't see Все how he could... працює. Не кажіть, що Of ви... course. Так, а вже ж. I understand. Я розумію. You're in a lot of trouble, Mr. Miles. У вас багато проблем, містер Майлзе. They're coming for you. Чому його Who's coming проблема? for me? Вони йдуть за вами. Assassins. Хто за Hey, I мене had nothing за to мною do йде? with this. Асасини. Sounds like they're mounting Ей, some я kind of нічого не rescue робив з цим. Guess you're more important than you realized. Man, things Можливо, just keep ви getting weirder and важливіші, ніж ви weirder думаєте. around It was bound to happen. here. What do you mean? That Що little ви, fight your що ancestors started ви during the Third вважаєте? Crusade, Вони it йдуть за never мною. ended. You're being held Це by ніколи не Templars. закінчиться. Vidic's a Templar? There's no way you could have Відік known. They тамплієр? hide it so well. But to answer your question, Vidic works for them. We all do. Abstergo is Відік their працює з company. I ним. thought Templars were Abstergo old це dudes їх with funny компанія. hats who sat around drinking beer and plotting world domination with like the lizard people. No. Except the part about world domination, I guess. Look, Desmond, it's complicated. Слухайте, Half the Дезмонд, stuff це they say about the засекречено. Templars comes from crazy tinfoil hat-wearing nut jobs. The other half is misinformation intentionally produced by the Templars themselves. But they are the bad guys, right? If there's one thing I've learned since I started working here, it's that there's no such Все, що thing. я дізналася, коли It's all почала so тут relative. працювати, I це guess все the best way to взаємопов'язано. explain it is what they want is Важко good. пояснити, але The way they're going about it, it's bad. Really bad. шлях, котрим йде ця компанія, він поганий. Але що нам робити? Lucy, Люсі? Yes. Так. Stillman, I need to speak with you. Міс Тілман, мені потрібно поговорити з вами. До мене, зараз. Я I'm sorry, зрозуміла, Desmond, док. I have to go. Мені шкода, Дезмонд, You мені should turn треба in for the йти. night.
Виспись цієї ночі. The answers to all of your questions are right in front of you. You just have to know where to look. Відповіді усі перед тобою, тобі просто треба знати, де шукати. А, я зрозумів, знову граємо в цю гру, типу я заходжу, а потім виходжу. Ну, гаразд. Так, з'явилась хоч якась ще інформація на їх комп'ютерах, бо, чесно, там переписки не дуже такі цікаві були в останніх серіях. Щось з подругою Люсі, з Лейлою Маріною трапилося 5 років тому. І компанія це скриває. Все виставили так, ніби це самогубство, але не зрозуміло, чи дійсно так це воно було. Ще ми стиряли ручку у Відика. Можливо, зараз подивимося, що у нього в комп'ютері цікаве є. Так, це просто якісь новини. Теж новини. Ага, це Люсі писала якомусь містеру Рікену, а містер Рікен сказав нам, щоб ми розібралися з Люсі. Ну, не ми, а Відик, типу. Твоя ручка, Лейла. Я знаю, що ви зробили, я знаю, що ти зробив. Я бачила його. Він мав металевий шар, він відкрив його. Потім вони стали божевільно... Потім він почав божевільно стріляти, цей металевий шар. Я знаю, це були твої люди. Бачила логотип, чула ім'я. Я розповім. Кожен, хто мене буде слухати. Ви будете розсекречені, вони дізнаються правдою, і ви за це заплатите. Ви божевільні ублюдки. Ви заплатите. Ну, поки що... Зрозумілого мало. І що, нас Ворен навіть не зустрічає цього разу? Самі піднімаємося. Missed you this morning, Doc. Get in the animus. Мені вас не хватало сьогодні, док. Залазьте в анімус. Так, ну сроки, я бачу, вже піджимають настільки, що з нами розмовляти навіть не хочуть. Ну, гаразд. Remember to reach out for ledges should you fall. Come in, Altair. I trust Підійди, you're well Альтаїр. rested? Ready for your Ти remaining гарно trials? відпочив? But I'd speak with you first. Так, I have але questions. я хотів I'll do my поговорити best з to вами, answer. The по-перше. merchant king of Damas murdered the nobles who ruled his city. Majid-Din in Jerusalem used fear to force his people into submission. Маждадін в Єрусалимі I suspect використовував Odin meant страх. to murder Richard and hold Найбагатша control with людина his в troops. Дамаску використовувала These men гроші, were meant to aid their а leader. Вільям в Акрі Instead, they chose to використовував betray them. людей як зброю. What I do not understand is why. Єдине, я Is не the розумію, answer not чого. obvious? The Templars desire control. Each man Чи has це a не motive. очевидно? Тамплієри Wanted to використовують claim their cities контроль, in the Templar name, щоб керувати that the усім. Templars themselves might rule the Holy Land and eventually beyond.
But they cannot succeed in their mission. Але в них не Their виконалась plans ця depend місія, upon the Templar treasure, the котру peace вони of поставили Eden. перед собою на But we святу hold it землю. now, and they cannot hope to achieve their goals without it. Вони не змогли What досягти is this цього. treasure? Що це It за is сокровище? temptation. It's Це, just a piece of silver. Look at it. це просто шматок серебра. Подивись, і що я повинен побачити. Цей шматок серебра It turns має staves into snakes, parted and closed the Red Sea. Eris used it to start цікаві the Trojan War, написи. and with it a poor carpenter turned water Цей into шматок wine. серебра може It seems розпочати rather plain for all the війну. power you claim it has. How does it work? He who Як він rules it працює? commands the hearts and minds of whoever looks upon it. Він робить Whoever команди в tastes серця of тих, it, хто as they say. не має сильного Ganye's духу. men? An experiment. Herbs used to simulate its effects, to be ready for when they held it. Talel supplied them. Tamir equipped them. They were preparing for something. But what? Таліл снабжав, Талал давав And the людей, others, the men who ruled the cities, they meant to gather up their people. а Гарнієр робив іспити, щоб досягти такого ж perfect успіху з citizens, цим the сокровищем. perfect soldiers, a perfect world. Robert de Sable must never have this back. Робер де Сабле не повинен ніколи отримати цього сокровища. Then they must be destroyed. Тоді Which is воно what I've had you повинно do. бути зруйновано. There are two more Templars who require your Тебе attention. залишилося One ще in двох Akka, тамплієрів, known as котрих Sigrar. ти повинен One вбити. in Damas, called Один в Jubair. Дамаску, Visit with the інший bureau в leaders. Акрі. They'll instruct you Зустріться знову з As you бюро wish. в цих first. Be quick містах. about it. No doubt Як Robert de побажаєте. Sable is made nervous by our continued success. Пришвидшуйся, His remaining followers will do Альтаїре. their best to Робер де expose Сабле you. збирає They щось know зробити. now the man in the white hood. They'll be looking for They you. won't find me. I'm but a Вони blade не in the знайдуть crown. мене, поки я не нанесу їм удару. Here, my Ось gift to you. мій in подарунок gratitude тобі for the good work you've done. за гарну роботу, котру ти виконуєш. Ага, отримали ми меча серебряного. Класичний меч Альтаїра. Раз закінчимо на цьому нашу серію. Я думаю, вона трохи буде коротша, ніж інші. Але все ж таки, думаю, вона теж по-своєму була цікава. Всім дякую, хто подивиться це відео. Будь ласка, пишіть коментарі, ігри, котрі хочете побачити на цьому каналі у майбутньому. Ставте лайки, якщо сподобалось це відео, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня.